Зібрати валізи до Нью-Йорка. Дизайнер одягу Оксана Караванська додає останні штрихи до колекції «Весна-літо 2014». Показати її Америці збирається вже у неділю. Це моделі, присвячені творчості Ліни Костенко – сад нетанучих скульптур. Треба зробити якусь таку річ, яку не соромно лишити в спадок своїм там доньці, внучці. Тобто це річ, яка є поза модою в першу чергу, яка має бути гарна навіть в наступних поколіннях. До Нью-Йорка дизайнер повезе 25 моделей, оздоблених ручною вишивкою, мережкою та фріволіте. На показ залишить лише 20. Уже там вирішить, які достойніші. Адже показ незвичайний. Дефіле грандіозно завершить виставку «Сучасне декоративне і прикладне мистецтво», виходячи з традицій, що відкрилась в Українському музеї іще у квітні. Тони колекції – від сліпучо-білого до перлового та срібного, з тонкими нотками молочного шоколаду. А ще багато шовку, шерсті та віскози. Тканина з Англії та Італії. Оксана везе найкращі речі. Тому що вона абсолютно стерильна, по-друге, вона дуже хамська завдяки цій вишивці, а по-третє, вона ще більше хамська завдяки тому, що там таке декольте ззаду. На зауканський показ квитки розкупили за 3 дні, і це за 1,5 місяця до нього. Окрім того, організатори додали для дефіле ще один поверх.